Ми вами пишаємося. В Івано-Франківську вітали юних прикарпатських спортсменок, які вибороли срібні нагороди на чемпіонаті світу з веслування на байдарках і каное серед молоді та юніорів, що у вересні відбувся в Португалії. Ксенія Романчук здобула друге місце у складі двійки, подолавши 500 метрів, і на цій такій дистанції вже разом із своєю подругою Іриною Федорів показала другий результат у складі чотирьох веслувальниць. Перед тим юна спортсменка здобула бронзу на європейській першості. Тож попереду, переконані дівчата, вже золоті нагороди. Ми виходили на дистанцію, вже знали, що ми це зробимо. Ми готові були повністю до цієї дистанції, до цієї медалі. Ми зробили те, що змогли. І так, як нас підготував тренер, так, як ми самі себе підготували, ми змогли це зробити. Трошки краще, ніж на Європі, тому що більше підійшли до тренувань, більше віддавалися на тренуваннях і з третього місця пройшли вже на друге. І очікуємо тільки перші далі. Так, як Ксенія сказала, на старт ми вже виходили готові. Ми четвірку готували дуже довго і старанно. Наша четвірка була дуже специфічною, тому що три правих, одна ліва. Зазвичай в четвірці дві правих і дві ліві. Ну, ми з такою четвіркою змогли показати достойний результат. Далі ми будемо старатися, щоб результат був кращий.